Дуже приємно вас всіх тут бачити і не побачити. Ми дуже раді, що ви приходили. Дуже приємно бачити багато знайомих облич. Високе, вітряне місто, і ми лущимо горіхи на підвіконні. В суботу рано, в неділю замість церковної меси, в понеділок на добрий початок тижня, у вівторок, щоб продовжити розпочате. У середу, щоб не кинути все на півдорозі. А в четвер вітер приносить зливу. Немає фіранок, немає нічого, щоб не бачити, як місто протистоїть і протиросте. Тінь від дощу стікає по руках, краплина крові виступає на пальці. Дивися, скільки тепер горіхів, як виросло місто, який це тепер сад. Магічний реалізм перетворився на буденність. Настільки, що аж будинки за вікном для вас перетворилися на порцелянових рибок і бокали з богемського скла з чужого серванта, і снігом притрусило, ніби бібліотечним пилом, і ти не поет, ти скульптор. О, ти втомився ліпити опутала з воронячих криків, весільні манекени з чужих страхів, пташині годівниці з ранкових думок. А твоя Галатея не їсть, не п'є, не говорить, бо ти не закінчив роботу над її губами. Разом із тобою вона виглядає у шифонєр вікна, вилазить з ногами на барний стільчик справжній, вбрана у твою сорочку справжню, щойно нагодувала тебе, скажімо, спагетті, напоїла, скажімо, грапою, і така сама пришелапкувата, як ти, готова працювати сама над собою. Але ти береш свої інструменти, долото кулака обережно прикладаєш до її підборіддя. Проте долото розкришується у долоню, а різець плутаєш із цигаркою, прикурюєш, і Галатея така не без кришталевих богемських сліз бере у тебе цигарку, бо цигарка остання, і закінчує вирізати свої губи наосліп сама. І маленькі шматочки стесаного диму вивільнюють її голос, а де ти затуляєш його долоною і ніжно струшуєш пісок каменю з її щік. А ви пам'ятаєте, що будинки за вікном – то рибки з чиєгось серванта. А ратуша – то чиїсь дзигарі з зозулею, і забираєш назад цигарку. І від кількох затяжок твої уста прорізаються по-новому. І дивуєшся сам із того, що відбувається. І ти бурмочеш, бурмочеш і вибачаєшся. Маленька моя, то не я б'ю, то ратуша б'є, то не я б'ю, то ратуша б'є з новим ротом. Маленька моя, з новим ротом. Обезброєні, капітульовані, виснажені та зраджені, беззахисні та розхристані, пригнічені і розбиті вщент, з посмішками зяючих ран під кожним ребром йдуть містом королі, поплескують одне одного по плечах. Королеви гойдають вимащеними в сажі грудьми і зникають в багатоповерхівці. Заходять до нашої квартири шпалери на стінах, скляні брязкальця на лампі. Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор.
і ми не знаємо, як його вимкнути. Сідають на диван перед телевізором і просять тільки молока. Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор, дай і ми не знаємо, як білого. Його вимкнути. Дай їм меду. Дай їм меду, дай їм ще хліба білого, що пахне ще так. Знаєш, як? Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор, і ми не знаємо, як його вимкнути. Так само під стелею на ланцюгах висять велосипеди, це щоб економити місце. Чотири вельми досяжні небесні колеса. Чотири чорні сонця індіанців племені Олоні. І ми не збираємося їх осідлати. Місяць маленький і дешевий, як срібний дайм. Добігаючи віконної рами більшає до квотер долара. І лише у такий короткозорий спосіб я розрізняю тутешні монети. Устаю з ліжка, аби попити води. Натомість, як завжди, на два пальці наливаю бакарді, ковтаю і повертаюся в ліжко. Вентилятор перестає крутитися. І навколо нього починаю обертатися я разом з чотирма велосипедними сонцями, двома срібними місяцями, китайцями Чайнатауну, безпритульними на маркет, кам'яними морськими левами, що охороняють бібліотечні сходи, дорогами обабіч, яких колоситься хіба що сонячне проміння. Орхідея розпускається. Вентиляторо-центрична система. Мов шасі в сутінковому приземленні. І я відчуваю, що ніколи раніше не був так близько до центру Всесвіту, хіба що в дитинстві, у ще радянському гастрономі, у черзі за хлібом цеглиною. З таких цеглин і досі збудовано мій будинок. Я відріщаюся на точнісінько такий самий вентилятор і обертаюся навколо нього. Вже п'яту ніч під стелею крутиться вентилятор. Під орхідеєю засинати, під орхідеєю прокидатися з втомою пса, що цілий день перебігав широке, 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 мов поле, шосе. Шосе, щоб напитися води при обочині, орхідея розпускається, мов шасі, в сутінковому приземленні, вентиляторо-центрична система, кидаючи рухливу тінь на виснаження, що між нами згорнулось калачиком. Ніс його вологий, хвіст його зміїний. Ми — триголовий Керберус. Віддай свій сон, перейдеш на той бік ранку. Єдине, за що тримаюся, це мова. Літери Брайля на зміїних спинах і на спинах отруйних павуків. Нічого не відбувається без попередження. Навіть якщо ти нічого не відчуваєш. Ми — триголовий Керберус. Незнання мови не звільняє від відповідальності. Дідай свій сон, перейдеш на той бік ранку. Єдине, за що тримаюся — швейцарська мова. Мова у північних швейцарів, що обертаються навколо власної сіни, мов стриптизерки на пілонах. Я задивляюся на них, на їхній танець. Єдине, за що тримаюся — це кравецька мова. На викрійках, що схожі на радіонавігаційні карти. Ножі і ножиці гремлять на столі, ніби зенітки. Шевська мова. Лекала якої довго розношуються твоїми стомленими ногами. Мова, що тріскається від старості, стає зручнішою, а проте непотрібною. Молитва. Гончарів, що заклинають глину, ніби королівську кобру. Іерогліфи, що їх у повітрі руками виплітають глухонімі, ніби лозові кошики. Його Євангеліє — діалог між тим, хто завжди помиляється, і тим, хто про це мовчить. Раніше думав, що мають значення соняхи біля залізниці, і що мають значення вітряки, яких немає у нашому селищі, і надвечірній степ, який
тріскоче, ніби телеграфна станція. І бляшані ярлики окільцьованих саджанців у молодому саду. Ми поналивали рік у цьому саду. І велосипеди з саморобними багажниками, повними яблук. Ми поналивали рік у цьому саду. Та крони мурашиних ходів під гумовою доріжкою навколо будинку. Ми поналивали рік у цьому саду. Але від цього можна втекти світ за очі. Не дивися на сад в зимі. Не дивися на сад. Не дивися на сад, коли чорна земля, але слухай, як бродять соки, як готується до тепла насіння в темряві, дитинча трава. І все одно побачите покинуті будинки журавлів, які в'ють гнізда на трансформаторних будках, робітників, які заливають смолою пласкі дахи. Тому вимушений триматися за мову. Мову брехунців, мову журналу «Барвінок» і мову газети «Голос України». Ми поналивали рік в цьому саду, повирощували міста. Не все закопане проросло, робота садівника складна. Він пише закон, що щеплення або вб'є, або навчить. Його Євангеліє – діалог між тим, хто завжди помиляється, і тим, хто про це мовчить. Не дивися на сад зимі, не дивися на сад, коли чорна земля, але слухай, як бродять соки, як готується до тепла насіння в темряві. Дитинча трава, кротячі нори, бур'ян, пси незрячі, старі, поховані дідом. Навіть чорна смола проросте. Побачиш, якщо даси назву тому літу, коли всі віддали свій хліб, а вино знову стало водою. Вже двічі припалював від свічок волосся на кистях рук, коли передавав тобі кров Христову і Маздама. Коли хтось роздавав рушниці, назвавши їх тілом своїм, а садівник озвався: «Йди за мною, і не дивися на сад в зимі, не дивися на сад, коли чорна земля». Але слухай, дерева на килимах дихають сок, вашим димом, готуються до тепла. Насіння в темряві. Мухи, як вибиті пікселі літа. Скидається на те, що це осінь аналогова. Лампова осінь. Кілька кроків назад і здаватиметься, що механічна. Коли телефоную до тебе, то бачу дроти і реле. Декаднокрокові шукачі, що нагадують істоту з кінофільму «Чужий». Вона нескінченно довго нарізає цей салат. А все почалося тоді, коли на моніторі кохалися і чистили лапки двійко мух. В утробі зелених кахлів. І актор, котрий грав актора, котрий грав Боба Дівана, сказав, що жінки не вміють писати вірші. І я подумав, чорт забирай, це правда. Але не встиг поділити обов'язки. Аркуш на дві половини, на інь та ян. В цьому місці все на своєму місці. Осінь завмерла і просто рветься старий одяг. І пес в її ногах сковучить, так що не можна нічого сказати. Між невидимими ланцюгами та коліщатами ширина жіниць регулюється вручну. Травою, вином і пуером. Дерева на килимах дихають вашим димом. Мухи, як вибиті пікселі літа, гріються у квартирі. В цьому місці все на своєму місці. Бедрики бомбочками падають на письмовий стіл. В цьому місці все на своєму місці. І на твій комірець. Лампи відмовляються працювати від мережі, хіба що коли не треба, час від часу спалахують на темних полицях. Вже двічі припалював від свічок волосся на кистях рук, коли передавав тобі кров Христову і Маздамер. Ще одна муха в кімнаті з електричною люстрою скаче по білій стелі, ніби хтось жабкою по воді кинув камінь. Ми поналивали рік в цьому саду. Як у такому поетичному спокої перейматися політикою, кінцем світу, роботою чи твоїми місячними? Як у такому поетичному спокої
думати про те, чи лишатися зимувати тут разом з 17 мухами зомбі, або у львівській кавалерці за півтори, але кавалериці, але львівській, або у київській гостинці, але за три, але ж гостинці. Ну, але ж вікна на Ботанічний. Нескінченно довго вона нарізає цей салат в утробі зелених каплів. В цьому місці все на своєму місці. Я бачу, як павук каменя виплітає павутину тріщин на твоєму вікні. І пес її ногах скавучить так, що не можна нічого сказати, а головне, не можна сказати забагато. Коли папуга, докришивши дзьобом сімейну фотографію, жує червону нитку. Плач великого звіра, прозруйнованих шалом, відбивається від спітнілих стін і осипається разом з її волоссями. І вітражна ікона сітківки осипається. Прямо під тупе лезо ножа. Вона наждак асфальту полірує поліна. Вона нескінченно довго слухає пса. Паркан розчекрижує джинси. Нескінченно і забагато. То не я б'ю, то ратуша б'є. Нескінченно і забагато. То я не я б'ю, то ратуша б'є. Нескінченно і забагато. То не я б'ю, то ратуша б'є. То не я б'ю, то ратуша б'є. То ратуша б'є. То ратуша б'є. То ратуша б'є. Я ніколи не бачив такого розпачу, коли скидають книжки з полиць, коли скидають книжки з усіх полиць, ретельно також, поки останнє не впаде на підлогу. Натомість я бачу, як павук каменя виплітає павутину тріщин на твоєму вікні. Коли папуга, докришивши дзьобом сімейну фотографію, жує червону нитку, сидячи на швейній машинці Зінгера, ти тиснеш пальцем на око, і вітражна ікона сітківки осипається, ніби суха ялинка, і папуга запитує: «Ну що тепер?» Ступай на пролом, напувай. Я знаю, як наждак асфальту полірує коліна. Рятуй рим. Як паркан розчекрижує джинси лінії кордону між... Кажи молитви. Техасом і Нью-Мексико. Читай вірші. Годуй з руки. Коли подивитися Дихай на сонце. Глибоко. Іди прямо. То фіолетова монета, вимащена кульковою ручкою, дзвінко заповільнює обертання на столі неба. Я ніколи не бачив такого розпачу. Коли скидають книжки з полиць, коли скидають книжки з усіх полиць, ретельно також, поки останнє не впаде на підлогу. Я знаю. В цьому місці усе я на своєму місці. Я знаю. Коли жарівка вжалить твій погляд, ніби оса заблукала в паперовому абажурі, то опік сітківки загоїться відбитком напомаджених губ, загоєних у поцілунку. П'є тільки з калюжі, їсть тільки з рук, під під'їздом чергує бездомна кудлата сучка. Стоїть, наче мішень, чекає на свій гарпун. А сюди не йдуть китобійні судна. Завбачливо перетворив на ковчег і припнув на якорі. Ходи сюди, нещасна, я зніму той планктон, що скував твої змерзлі, згрубілі лапи. Звісно, ніхто з нас не мусить вертатись додому. Люди не мають значення. Люди не мають значення, але мусиш мені пообіцяти, як приб'єшся до берега, скинь хвоста, стань на дві. Головне, щодень починається з хорошого краєвиду. Іди прямо, дихай глибоко, годуй з руки, читай вірші. Усі, кого ти хотів би бачити. Кажи молитви. Списки пиши, рятуй Рим, принось щастя, напувай грудьми, ступай на пролом, відбивайся від всіх. Пускати їх, качай чи права. Не пускати, пускати їх, чи не пускати. Словом, що тобі ще лишається, будь як своя.
трагічний. Реалізм. То не яв'ю. Перетворився на буденність. То ратуша б'є, маленька моя. Магічний реалізм перетворився на буденність настільки, що аж місто за вікном занурилося під воду, мов прадавня Олександрія. І колони бібліотек, театрів і храмів розмокли, як цигарки, розлізлися і поросли тютюном водорості. Атланти перетворилися на дельфінів, каріатиди на русалок. Нептун за Діонісом найнялися швейцарами, Діана з Амфітрітою стали покоївками і кельнерками за сумісництвом. Стільки боліт, полюсів, моряк-молюсків, на вершинах снігів. Ратуша то спливає нагору, то занурюється на самісіньке дно, наче круїзний підводний готель. Чи берег це, чи мілина, чи не дістати дна така глибочинь? Пам'ятник Івана Федорова обрали мером, а пам'ятник Данила Галицького став головним пожежником. А ти мансарду свого польського будинку завбачливо перетворив на ковчег і припнув на якорі, щоб він не спливав передчасно. Спираєшся собі на підвіконня, спостерігаєш за ними всіма і так нерозважливо ставишся до усього. Головне, що день починається з хорошого краєвиду. І око твоє жалять згаслі медузи небесних ліхтариків та коралові рифи черепичних дахів. Люди не мають значення. У кого усі, кого ти хотів би бачити вже на борту кожної тварі по парі, кожної рослини по парі. От тільки маленькі рибки б'ються у вікна, як небо. І ти думаєш, пускати їх чи не пускати? Пускати їх чи не пускати? Пускати усе ж чи ні? Скільки важливого в тому, хто поруч спить. Не знаєш, чи берег це, чи мілина, чи не дістати дна така глибочинь. Карта його складна. Стільки материків, стільки боліт, полюсів, в морях молюсків, на вершинах снігів. Там Гольфстрім втікає у Стікс і приносить човни. Переповнені всяким звіром, напоїним прісною, погодованим сухим. І, як він потім розповідав, звірів різних було по парі, бо тільки так дозволено рятувати від пошестей та аварій. Коли заходиш в насуплений ліс, поки він поруч спить, поки крізь товщу води розглядає човенні днища, поклади на закриті повіки солоні мушлі, закрапаю вуха тишу, хай побачить море синєвелике, велику воду, що прибиває штормом гілку оливкову до порогу. Та я щирок. Коли виходиш в насуплений ліс, дорогою до цвинтаря, де похована прабабуся, і ще теплим повітрям, і теплими хрусткими кроками, і теплими криками граків, торкаючись долонями холодної землі, торкаючись того, хто поруч спить. Уя у пошуках ягіда, бо я щирок, вже не зустрінеш злегка притрушених хвоєю, подряпаних поодиноких вінілових дисків. Або коли виходиш у припалене сонцем поле, іди прямо, подразнена ніби бритвою, вже не побачиш розмотаних касетних стрічок, годуй з руки, які плачуть на вітрі, читай вірші,
бо тріпочуть, ніби павутина. Кажи молитви. Ніби чорна павутина. Напувай грудьми. Мене вабила музика. Ступай на пролом. Цих стрічок. Мене вабили написи на цих дисках. Саме такою в моєму дитинстві бувала осінь. Дивися, скільки тепер горіхів. Як виросло місто, який це тепер сад? Музикою, яку колись слухали інші. Люди не мають значення. Музикою на звалищі між лісом і цвинтарем. Музикою на самому цвинтарі. Музикою, яку колись слухали інші. Стара сосна сперлася, мов би, ліктями на куточок огорожі, що навколо прабабусиної могили. Дідусь фарбував облущений металевий пам'ятник у блідо-небесний колір. Це був етер. Алгоритмічна музика Юриї Булки. Дякуємо всім. Відео Роман Гайдайчук, Михайло Жаржайло, Ірина Загладько. Дякуємо. Ви в етері. Юрко Булка, Роман Гайдайчук. Ми покидаємо, мабуть, сцену. Дуже вам вдячні. Триває ще трішки музики і триває трішки відео. Дякуємо, що прийшли. Дякуємо. Ha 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 ha